Бути енергоефективним – це те саме, що бути соціально відповідальним. Перше в історії будівництва технологія і будинок, який повністю може бути автономним і використовувати лише сонячну енергію для абсолютно усіх потреб. Навіть меблі у цьому будинку, вони також розумні, і усі полички встроєні системою підзарядки телефону. Якщо ви вкладете телефон, він автоматично заряджається. Основна мета функціонування усіх систем в цьому домі, розумних систем, це енергозбереження. Багато хто мріє про те, щоб бути незалежним і вільним. І наша компанія, я, Максим Гербут і House.me виготовляють перші у світі повністю автономні мобільні будинки. Стандарт пасивних будинків був винайдений в Інституті пасивних будинків у Дармштадті у Німеччині 1995 року. Вдалих прикладів пасивного будівництва дуже багато в Європі. Це вже набагато більше 30 тисяч будинків, і це зразок найвищого рівня будівництва. Різниця цього будинку від інших в тому, що він надзвичайно енергоефективний. Він може бути повністю автономним, незалежним від зовнішніх енергомереж, водопостачання, газопостачання, електропостачання. Тут 24 інженерні системи. Він потребує 10-20 разів менше енергії, ніж звичайні будинки. Тут немає заліза, бетону, пінопласту, деревини. Будинок побудований з композитного матеріалу. Цей будинок оснащений складною системою контролю температури всередині, і цей будинок може приймати рішення, що потрібно включити або переключити через те, скільки людей знаходиться всередині, яка температура назовні, який клімат назовні, і які побажання людини, що тут живе. За мікроклімат і за якість повітря у цьому будинку відповідає тепловий насос, який може давати 3-5 разів більше теплової енергії, ніж використовує електричної енергії. Ці системи можуть бути керовані дистанційно. З будь-якої точки планети можна управляти будь-якою системою. Завдяки системі рециркуляції води у душі цей будинок може економити до 80% лише через циркуляцію води у душі. Також є вбудовані меблі, і цей будинок облаштований всім необхідним для того, щоб тут комфортно жити. Будинки House.me поставляються клієнтам повністю готовими і зібраними для життя. Людина може починати там комфортно жити через годину після доставки. Наша компанія складається з 2 частин. Це основний офіс у Сіетлі, у штаті Вашингтон, у США, і конструкторський відділ тут, в Україні, у Києві. В нашій компанії зараз у різні часи працювало до 15 чоловік. Це інженери, це маркетологи і фінансисти. Це наш виконавчий директор Сергій Тичина, людина, що відповідає за те, як це відбувається в нашому R&D-департаменті в Україні. Цей будинок виробляється за власною технологією з композитних матеріалів. Зовні будинок вкритий склопластиком. Це матеріал, який стійкий до атмосферних впливів, він не боїться ультрафіолету, не руйнується. Тобто цю поверхню і цей колір не потрібно заново перефарбовувати ніколи. Зовнішнє покриття будинку – це склопластик, це скловолокно, воно міцне на розрив і гнучке при цьому, хоча це скло. І воно просочене поліефірними смолами таким чином, що формується каркас, здатний відтримувати навантаження. Це фанерка товщиною 12 мм, покрита шаром завтовшки 3-4 мм склопластику, і вона легко витримує навантаження ваги здорової людини. Ця поверхня вона не підтримує горіння. Каркас будинку також виготовляється із склопластику. Я вам можу продемонструвати елемент каркасу. Це пультрузійний склопластиковий профіль. Він міцніший за сталь, проте дуже легкий. Проте хай вас не лякає те, що це склопластик, він не б'ється.
Загальний час складання одного будинку близько місяця. При цьому є можливість виготовляти декілька будинків паралельно. Тобто планова мінімальна виробнича потужність 5 будинків на місяць. Абсолютно всі системи, сам будинок на 100% спроєктовано у 3D. Частини цих компонентів 28, якщо бути точним, у цьому будинку виготовлені на 3D-принтері. Кожний компонент цього будинку прорахований на міцність. І взагалом це технологія, за якою проєктують яхти і літаки. Я завжди дуже захоплювався фізикою і будівельними технологіями, інноваціями, енергоефективністю. І я великий фанат енергоефективних систем і пасивних будинків. Я і моя команда, ми завжди відвідуємо дуже багато виставок, інноваційних заходів. Це те, чим ми живемо. Це не щось нове, це те, що ми робимо кожного дня. Моя компанія – це моя сім'я. Я їх поважаю, люблю як членів своєї родини. Багато хто з них працює зі мною вже 20 років. Юрій керує процесом зборки, виготовлення наших будинків, і він працює в нашій компанії і зі мною вже більше 17 років. Юрій саме та людина, що знає кожний маленький гвинтик у цьому будинку. Ми адаптуємо наш будинок і наш конструктив нашого будинку під зборку людьми, які зовсім не обізнані в будівництві, але по маркуванню, по отворам, по позиціонуванню деталів неможливо буде схибити. Наприклад, як оці надписи на фанерному покритті, вони вказують, де який листок має бути. І фрезеровка тих спеціальних ступеньок, вони не дадуть вам не той листок фанери, не туди прикрутити. Надписи для проводки, ви не зможете і по довжині кабелю, і по маркуванню ви не зможете схибити. Ви просто не зможете не той кабель не туди протягнути. Зразу, якщо ви купите цей продукт і будете його збирати, у вас нічого не вийде, вам треба трошки почитати, подивитися, класифікацію і потім, як меблі. Ми заповнили аплікацію і неочікувано отримали грант від ЄБРР. Ми навіть були запрошені і були фіналістами конкурсу 2 роки тому. І наша команда літала у Лондон, у центральний офіс ЄБРР, як один з найкращих інноваційних проєктів Європи. Всі компоненти, з яких складається цей будинок, виготовляються за нашою ліцензією і кресленнями. На даний час наша компанія має близько 40 виробничих партнерів по всьому світу, які виготовляють для нас компоненти для зібрання цього дому. Наприклад, склопакети ми виготовляємо зі скла, виробленого в Великобританії. Якісь фрагменти з дерева виготовляються в Україні, декоративні матеріали виготовляються в Італії, інженерні системи, рекуператори в Німеччині. Більшість пластику і композитних матеріалів виготовляються в Сполучених Штатах. І ми адаптуємо деякі компоненти до того місця, де ми виготовляємо будинок. І ми надаємо можливість збирати ці будинки за нашою технологією, за нашою ліцензією будь-де, з мінімальними інвестиціями. Ми можемо розвернути виробництво, таке, як ви бачите тут, за місяць. А розвиток нашої компанії – це дуже просто. Ми плануємо зробити інших людей такими самими божевільними, як ми, ради цієї ідеї і цього концепту. І у нас, здається, виходить.